На відео – фінал юнацького чемпіонату світу з футболу в Польщі. Нападник української збірної Владислав Супряга забив 2 голи у ворота противника – команди з Південної Кореї. З рахунком 3-1 українська збірна отримала перемогу. На цьому футбольному полі проходили перші ігри Владислава Супряги за команду Саратської школи. В ній він провчився 5 років. Влада знаю з малих лет, грав за збірну нашого району, за збірну області, попадав в состав. Також його побачили на просмотрах і пропонували перейти далі вже більш професіональні клуби, школи, навчання. Хочу, перш за все, поздравити Влада з такою замечательною перемогою. Сергій Гарбар – перший тренер Владислава Супряги. Виховує футболістів 36 років. Влада почав вчитись 8. Каже, завжди налаштовував свого вихованця на наполегливу працю. По характеру він такий добрий, працездатний, такий, що він може, якщо він поставить ціль, він цієї цілі може досягти. Тому що в нього є сила волі, в нього є яка-то мрія, до якої він хоче піти і досягти цієї мрії. Рональдо у нього кумір був, це гравець збірної Португалії і мадридського Реалу. Оце в нього був. Як є там і фотографії його, і все, і відео, а саме його гри, а це його кумір. Зараз Влад в Сараті не живе, але приїжджає сюди до родини. Сергій Супряга розповідає, як сім'я підтримувала сина перед матчами. То, що підтримка там, установка, настановка, і молитви, і що ти хочеш, це на син. Так що ми повинні його підтримувати. Любий момент, трудний, нетрудний, ми повинні його підтримувати. Коли не виходить, звісно. Дзвонимо, настраємо, не думати, тільки забивати, нападаючи, тільки забивати, що все. І сработало, в фіналі сработало, 2 голи забили. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА, Одеса.